Олексій, пане Олексій? Взагалі не знаю. Ми говорили, ми, можливо, запросимо когось з керівництва силових структур, щоб їх заслухати. Можливо, якісь інші питання. Поки що порядок денний не проходить. А чому Галатай сьогодні не виступав? Вчора в нас була пропозиція, щоб міністр оборони сьогодні виступав публічно в парламенті. Але ввечері у нас відбулася зустріч з президентом, керівників фракції, і президент запросив міністра оборони на цю зустріч. І вже якби нібито це так би мовити трактувалося, що, мовляв, оце і відбувся звіт міністра оборони перед керівниками фракції. Ну але як на мене, інформація не вся, але значна частина інформації має бути публічною, тим більше, що зараз ви бачите, як події розгортаються, і я, звісно, що розумію, що багато моментів, коли інформація опублічується, шкодять веденню війни на сході. Ну, але для того повинна працювати українська контррозвідка, і мусять бути збалансовані усі, скажімо так, підрозділи на війні. А, на жаль, на превеликий жаль, ми маємо зараз основну проблему, що кожен веде війну сам по собі, як він знає, і через то має великі втрати. Керівництво Міністерства оборони, керівництво антитерористичного центру, для того, щоб вони прозвітували про ситуацію, яка зараз є в зоні антитерористичної операції. В четвер буде засідання, на якому ми почуємо звіти, тому що буде досить відверта розмова. Тому що на сьогодні, в чому принаймні консолідувався парламент, і це відчутно в тому, що нам необхідно здійснити всі необхідні і передбачені нами дії для того, щоб захистити Україну від зовнішньої агресії з боку Російської Федерації. Які саме дії? Я думаю, що ви розумієте, що є питання і можуть виникати питання і забезпечення обороноздатності, тобто посилення військової потужності Збройних сил України. І безумовно, це питання підняття морального військовослужбовців, це питання належного медичного забезпечення, це питання в тому числі забезпечення належної волонтерської діяльності на території антитерористичної операції. Є певні питання щодо забезпечення логістики. І ці питання теж будуть обговорюватись, але наразі не стоїть. Принаймні, фракція «Удари» Кличка не піднімає питання з приводу того, що міністр оборони Галатай повинен бути відправлений відставку.